ніші були. Таке враження, що ви разом це робили. Там дівчатка. Так, добре, давайте так. Ну, насправді, не так і багато. А хто взагалі в цьому місяці хто? Я зрозумів. Питання потрібно поставити так. Хто в цьому місяці займався коханням? Менше. Чомусь якось не зрозуміло. Давайте так. А за таку вибірку. А хто в цьому році? Так, це значне запитання. Окей, я зрозумів. Значить так, друзі. Хто сьогодні прийшов відтягнутися класу політичас? Kayalım mı? So I say.